Коли я спустилася в 30-41 клас, коли сиділи внуки і учні Мразького, і всі вони проголосували за те, щоб Павло Іванович покинув консерваторію. Не проголосував лише Левко Миколаївич Венедиктов. Павло Іванович їв собі цукерочки і каже, що я виховав внуків і правнуків, і дітей, а зараз вони проголосували за те, щоб я залишив ці стіни. Це я кажу для того, що нині, коли наша країна тріщить по швах, просто по швах, коли духовні традиції просто падають вниз, коли нині люба людина з вулиці може прийти і перекреслити цінності будь-кого, якщо ми, громадськість, яка отут навіть зібралася, не будемо стояти на сторожі, то просто наша країна піде в прірву. Скажу вам так. Я 5 останніх років пропрацювала професором у Словаччині, і я хочу вам сказати, що Європі дуже далеко до наших критеріїв. Європа вся зав'язана на бізнесі, і, власне, оця зав'язаність на бізнесі перекочує до нашої країни. У нас на телебаченні ідуть люди, мало хто яких знає. Лише останні дні 90-ліття Павличка, хтось бачив це обличчя, це один із світочів, який теж стояв на обороні творби генія Муравського. Левко Миколаївич, Павло Іванович, Володимир Гнатюк – це буквально ті дні, це постаті, яких ми не бачимо по телебаченні, ми не чуємо про це. Тобто така сумна, тяжка річ. Я хочу сказати, що країна перетворилася в країну фейків, де абсолютно недостовірна інформація подається як нормальна інформація. І це ми повинні теж розуміти. Зважаючи на те, що регламент дуже строгий, я дозволю собі зачитати, виголосити перед вами свою доповідь. Я глибоко переконана, що минуле, нинішнє і майбутнє, вони пов'язані. Будь-яке народження не є випадковим. І те, що 6 числа Павло Іванович відійшов, а Левко Миколаївич народився, це теж не є випадковим. Тому що всі ті, які охороняли від Лисенка оцю академічну традицію, Лисенко, Стеценко, Кошиць, Городовенко, Кошиць від'їхали, Муравський цю традицію перехопив, потім вона знівелювалася, і зараз ми, по суті, маємо те, що маємо. Отже, феномен Муравського і його хорової школи. Павло Муравський належить до найвидатніших митців 20-21 століття, і його життя є виявом висоти людського духу, а творчість – органічною часткою багатовікової традиції українського співу. З 36-го року він стояв за диригентським пультом. За цей час, а це понад 70 літ, він явив усім нам органічну цілісність своєї особистості митця, педагога і громадянина. Як митець він витворив свій виконавський стиль, як педагог сформував цілу хорову школу, як громадянин завжди залишався відданим ідеям високого мистецтва, рідній національній культурі. І жодні ідеологічні чинники не могли вплинути на сутність музиканта. Він жив і творив за будь-яких